На подвір'ї Городоцького НВК – квітковий водоспад та композиції із сукулентів – рослин, які мають спеціальні тканини для запасу води. У приміщенні школи облаштували зимовий сад, в якому ростуть більше тисячі екзотичних рослин, що не властиві для нашої місцевості, каже дев'ятикласниця Мирослава Голодюк. Зараз ми вирощуємо екзотичні рослини, пишемо науково-дослідницькі роботи, робимо гарні експозиції з моху. Зимовий сад облаштовували менше року, розповідає завідувачка навчально-виховного комплексу Ніна Терещенко. Більшість рослин, каже, виростили учні із насіння, листків та пагонів. Ідея визріла сама собою, тому що діти дуже полюбляють займатися дослідницькою експериментальною роботою. Нас дуже цікавлять екзотичні рослини, і от саме забезпечити такі умови, які відповідають природнім, це можна тільки в оранжереї або в зимовому саду. На базі зимового саду відбуваються заняття гуртка лісівників, розповідає його керівниця Ніна Терещенко. Тут облаштували штучний водоспад, поселили шиншил, птахів, акваріумних рибок, розповідає дев'ятикласник Андрій Гаврилюк. Діти, які приходять, відвідують, можуть спокійно собі підійти, взяти, подивитися, взяти шиншил в руки. Тваринок ми годуємо, граємося з ними, рослини ми протираємо, доглядаємо за ним, поливаємо. Взимку він також буде ще, напевно, більше, тому що зимою прохолодно, а тут буде дуже гарно, як літом, весною. Гроші на облаштування куточка виділили лісівники, меценати, місцева громада. Для мешканців ОТГ та туристів у зимовому саду влаштовуватимуть екскурсії та фотосесії, розповіла директорка закладу. Олена Собець, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.